Доброго дня. Дітвора, сьогодні до нас чергове приїхали наші поліцейські. Ви їх уже всіх знаєте, але сьогодні разом з нами ще й головний поліцейський області Іван Володимирович. Я вас дуже радий бачити. Завтра, звісно, велике дуже свято Святого Миколая. Миколай нам приносить добро, світло. Ми його завжди чекаємо, радісно його зустрічаємо. Будьте щасливі, здорові. Я так розумію, що ви слухняні, правильно? Дуже найкращі. Найкраще. Тримай. Що я вже доя?